Російські окупанти вдарили по Лисичанську на Луганщині, вбили жінку та знищили місцеву пожежну частину. Звідти рятувальники виїжджали на допомогу жителям прилеглих селищ, повідомив керівник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Інфраструктура Лисичанська знищена на 60%. Водночас у середмісті Сєвєродонецька точаться запеклі бої, хоча російські окупанти уже відзвітували про нібито повне взяття міста. Утім, очільник області спростував ворожі байки і передав вітання вірному путінському цуценяті Кадирову. Вони показали якісь алкоголіків, які зустрічають русню. Тож оці алканавти – це не Сєвєродонецьк. Жителі міста – розумні, мудрі українці, які ніколи не приймуть владу русні. А ще Дон-Дон зі своїми посіпаками брехав про те, що мене безпосередньо нема, десь я там за сотні кілометрів. Дон-Дон, закінчуй брехати. Ти це можеш робити тільки підстаркуватому хворому діду, а не нам. Краще після вчорашнього бою в Сєвєродонецьку порахуй своїх бійців. В тебе там не вистачає. Штурмова авіація рашистів завдала авіаударів неподалік Мирної долини. Це на Луганщині. Були спроби штурму в районі Метьолкіного та Білогорівки. Однак із втратами окупанти відступили на попередні позиції. Марно штурмували росіяни неподалік долини та Богородичного. Українські воїни дали відсіч. Із втратами окупанти відійшли. На Слов'янському напрямку ворог зайнявся обладнанням позицій і неупинно гатить з реактивної та ствольної артилерії вздовж усієї лінії фронту. На Бахмутському напрямку ворог здійснює обстріли в районах населених пунктів Покровське, Нью-Йорк, Золоте, Комишуваха, Миколаївка, Берестове, Білогорівка та Врубівка. Поблизу останнього окупанти вели безуспішні штурмові дії. Окремі підрозділи 150-ї мотострілецької дивізії 8-ї загальновійськової армії на Попаснянському напрямку зазнали значних втрат, щонайменше 50% особового складу озброєння та техніки. Особовий склад противника деморалізований, що обумовлено постійним переносом термінів їх ротації. Це призводить до відмов особового складу від участі в бойових діях. Лише на Донецькому та Луганському напрямках відбито 5 ворожих атак. Українські воїни спалили 5 російських танків, 3 артилерійські системи, 2 бойові броньовані машини, а підрозділи протиповітряної оборони приземлили 3 безпілотники «Орлан-10». Відчутних втрат ворог зазнав і на інших ділянках фронту. Окупанти намагалися вийти на бій в районі Лозового на Херсонщині, але під щільним українським вогнем забралися геть. Про таке повідомили в оперативному командуванні «Південь». Дісталося цивільним об'єктам і мирним жителям Миколаївщини. Ворог обстріляв Миколаїв та передмістя зі ствольної важкої артилерії 152-го калібру. Під вогнем окупантів у Широківській громаді загинула людина, ще одну поранена. Там також понівечено інфраструктуру та людські обійстя. Дісталося і Березнегувацькій громаді. У Чорному морі окупанти ховають військові кораблі за цивільними. Зараз там знаходяться 2 ракетні та 5 великих десантних російських кораблів. Чорного моря корабельне угрупування змін не зазнало. Продовжує тримати блокаду, погрожувати застосуванням крилатих ракет та виношувати плани десантної операції. Ватажки окупантів та їхніх посіпак на Херсонщині пересуваються у броньовиках, а їхнє оточення зникає. Про це розповів радник голови Херсонської обласної ради Сергій Хлань. За його словами, херсонців надихає і додає сил те, що українські воїни ведуть контрнаступальні дії, а окупанти не мають сил для контрудару.
Ми бачимо кожного дня по місту Херсону з'являються прапори, з'являються надписи посилання для окупантів, з'являються листівки. Окупанти з найближчого оточення, топ-до-топ керівництва окупантів поки ще не вдається дотягнутися, тому що вони почали пересуватися з шаленої кількості охорони в бронежилетах, броньованих машинах, бо підпікає. А найближче оточення цих окупантів потрошечку починає пропадати, зникати. Також на Херсонщині знову з'явився український мобільний зв'язок та інтернет. Загарбники поновили живлення на мережі, каже Хлань. Мобільний зв'язок вимкнули 3 доби тому і фактично примушували місцевих жителів брати російські сім-карти. Їх обмінювали на паспортні дані херсонців, каже Хлань. Він додав, що плани загарбників змусити херсонців користуватися виключно російським інтернетом і зв'язком – провалилися. Ми розуміємо, що зв'язок на сьогоднішній день – це одне з ключових. Але фактично ось ці російські симки вони обмінювали на паспортні дані. І ось такий, знаєте, шалений дух супротиву. І окупант, мабуть, зрозумів, що це може закінчитись дуже погано. Туреччина купує вкрадене Росією українське зерно. Про це заявив посол України в республіці Василь Боднар. В інтерв'ю Reuters він сказав журналістам, що звернувся за допомогою до турецької влади та Інтерполу, щоб розслідувати, хто причетний до поставок зерна транзитом через турецькі води. Відомо, що Росія масово вивозить врожай з захоплених українських регіонів і вже продала його до Сирії на 40 мільйонів доларів. Тим часом в заблокованих окупантами українських портах знаходиться більше 20 мільйонів тонн пшениці, підготовленої до експорту. Наразі Україна разом із партнерами обговорює можливість створення міжнародної місії для розблокування морського експорту. Для цього вимагає від Росії відвести свої сили з акваторії навколо України. Водночас наша держава потребує безпекових гарантій про не напад, бо якщо буде розмінована акваторія портів, цим може скористатися ворожий флот. Вони зробили неможливе. Стали відомі подробиці, як доставляли вантажі та евакуювали поранених з Азовсталі. Про це розповів один із пілотів гвинтокрила, який виконував це секретне та надважке завдання. Операцію спланувало головне управління розвідки. Відрядили 16 гелікоптерів Мі-8 із припасами і особовим складом. Часу на приготування було вкрай мало. У когось тиждень, у когось лічені години, пригадує пілот. Вони мали оминути щільну протиповітряну оборону росіян і подолати більше 100 кілометрів територією, яку контролював ворог. Згідно тактики, згідно всіх там математичних розрахунків, це було не те, що складно, це було майже неможливо витримати. Але практика показала, що це було можливо витримати і ми виконували. Тільки в зоні посадки було 3 різних зенітно-ракетних комплексі, які перекривали зону посадки і зону операції, перекривали тільки 3 зенітно-ракетних комплекси. Пілоти розуміли, що це вкрай небезпечне завдання, і, можливо, цей політ буде останнім. Але не змогли кинути на призволяще людей, заблокованих на Азовсталі. Я сказав так, що скільки життів цивільних, скільки життів інших людей оцінити своє життя екіпажу. От скільки людей повинно загинути, щоб ви зрозуміли, що ваше життя цього коштує. І ми дійсно зрозуміли, ми всі розуміли, що там коїться, що у людей не було там навіть квітів, що якусь елементарну допомогу надати, що не було боєприпасів, і це було вкрай необхідно зробити. В небі, розповідає пілот, страху не було. Але після посадки в Маріуполі екіпаж наздогнала ейфорія. Нам здавалося, що якщо ми прийшли туди, і ми зараз знаходимо в зоні поразки на ракетних комплексів, і ми стоїмо тут, і ми вимагаємо, що ми це, ми як королі світу. Ми вже перемогли, все, це буде добре. Але, на жаль, це був не кінець, тому що на зворотньому маршруті, там близько 6 кілометрів, через 3 хвилини після зльоту,
а в ній вертолі вдоль підлітла ракета ПЗАК, і, ну, і знову виникли. На жаль, інші вертолі підлітла позаду, йому менше повезло, і ось кіпарки він загинув. Пілот розповів, що після того, як ворожа ракета поцілила в його вертоліт, був викид адреналіну. Тому всі робили лише те, що мали робити, і долетіли до посадки. Напередодні про цей подвиг українських пілотів розповів президент України Володимир Зеленський. Він казав, що під час надання допомоги гарнізону та людям, які знайшли прихисток на заблокованій Азовсталі, багато українських льотчиків загинули. Вони летіли на вертольотах, знаючи, що 90% з них не повернуться, додав президент. Але зголосилися, бо знали, що на Азовсталі треба рятувати людей. Окупаційні ФСБівці та слідчий комітет навідалися до батька загиблого матроса з крейсера «Москва». Дмитро Шкребець, який проживає в окупованій Ялті, батько строковика Єгора Шкребця, який служив на Чорноморському флоті, поки його місце роботи не навідали дві ракети «Нептун». Окупанти приховували від батька смерть сина, розповідаючи, що він нібито не брав участі у війні. Дмитро Шкребець кілька разів писав про долю сина у соцмережах. Він повідомив, що його ноутбук окупанти прихопили з собою та попередили, що він може стати підозрюваним у нібито неправдивому повідомленні про теракт. Вже на волі. Адвокат Назім Шейхмамбетов, якого окупанти запроторили за ґрати на 8 діб, вийшов зі спецприймача райвідділку окупаційної поліції у Сімферополі. Окупанти відправили адвоката під адміністративний арешт за те, що він давав інтерв'ю журналістам у жовтні минулого року. В окупаційному центрі протидії екстремізму визнали це організацією масових зборів із порушенням санітарних норм. Вдома Назім Шейхмамбетова зустріли близько 200 людей. Близькі прикрасили стіни вітальними плакатами та приготували частування. Окупанти затримали Шейхмамбетова 26 травня. На судилищі, де розглядали його адмінпротокол, схопили також колег Шейхмамбетова Айдера Азаматова та Емінія Вамілєва.